Вітаю! Зараз ми знаходимося біля міської лазні номер 1, що у Хмельницькому. Вона прописалася на вулиці Івана Франка майже 90 років тому, але вже 2 роки вона не працює. Коли закінчиться епопея з поновленням роботи Хмельницької міської лазні номер 1? Зачиняючи наприкінці 2014 року на реконструкцію котельні лазню номер 1, колишні керманичі Хмельницького обіцяли – вже за 2 місяці після встановлення нових твердопаливних котлів заклад поновить свою роботу. Однак ні за 2, ні за 6, ні за 20 місяців він так і не запрацював. Постійні відвідувачі першої лазні вже вкотре приходять до Хмельницької міської ради. Цього разу, щоб нагадати, нинішнє керівництво обіцяло запустити лазню ще наприкінці вересня. Однак вже грудень на дворі, а вона і досі не відновила свою роботу. І ходять слухи різні, яка кривотолки, що то не буде працювати, то пізніше, то вже от-от відкриємо. Хочемо знати безпосередньо з уст місцевої влади, коли це буде працювати, запрацює. Шановна наша міська влада, поверніть нам баню. Ми, думаю, заслужили на те, щоб її мати, тому що коли ми перейшли на в лазню номер 2 по вулиці Купріна, ви розумієте, що приміщення, яке розраховане на 50 чоловік, на сьогоднішній день вміщає 100 чоловік, приходить більше. Баня для нас – це не тільки здоров'я, це не тільки здоров'я нашого тіла, це здоров'я нашої душі. Хмельницький міський голова Олександр Сімчишин розповів, що у лазні номер 1 нині киплять ремонтні роботи, і вже у січні вона відчинить свої двері. Обіцянка давалася, що лазня буде перша збережена в комунальній власності. Вона виконана, обіцянка давалася, що лазня буде запущена до 1 січня. Ви можете взяти їх, взяти камеру, піти на лазню і подивитися, як там виконуються роботи. Там зараз от в ці хвилини, в ці дні гупляться роботи по повній програмі. Прояснити ситуацію з ремонтом у лазні хмельницький міський голова довірив своєму заступнику Володимиру Гончаруку. Цікавимось у нього, чому влада все ж таки вирішила її ремонтувати, адже ще рік тому експерти констатували – дешевше нову збудувати, аніж цю реконструювати. Ніколи не велася мова про повністю знищення цієї будівлі. Рік тому велася мова, що ми спеціалістів запитали, що краще – відновити цю баню чи повністю побудувати нову. І, власне, результат, як той результат, були виділені кошти на реконструкцію цього приміщення і зараз проводяться роботи. Проте відвідувачі закладу непокоїться, що замість капітального ремонту зроблять косметичний і вкотре відмиють гроші на лазні. Скільки ж цьогоріч виділили на неї коштів? Згідно проектно-кошторисної документації, яка офіційно є, і пройшла експертизу, вартість взагалі капітального ремонту цієї будівлі становить 5,4 мільйона гривень. В бюджеті було закладено на початку року 4,7 мільйона гривень. За результатами торгів в системі «Прозоро» фірма, яка виграла, це ПМП «Лідер», був підписаний договір на 4 мільйона 28 тисяч гривень. Тобто фактично шляхом електронних торгів сума була зменшена. Повністю всі видатки в міському бюджеті на забезпечення повністю цього капітального ремонту згідно цієї проектно-кошторисної документації є. Чому затягнулася епопея із поновленням роботи Хмельницької міської лазні номер 1? По-перше, я не можу говорити, чого її закрили ще в грудні 2014 року. Да? Як на мене, то було помилково. Тобто її можна було експлуатувати, зробивши певні капітальні поліпшення, да? Тобто в основному укріпивши фундамент цієї будівлі. Друге. Щодо того, наприклад, чого зараз от так процес затягнувся. Ну, по-перше, можна, да, жалітися, але я не люблю жалітися. Але, наприклад, роботи з виготовлення проектно-кошторисної документації, які орієнтовно з нашими підрахунками мали тривати 2 місяці, вони тривали майже 5 місяців. Процес експертизи, яка по законодавству повинна бути 10 днів, тобто кілька разів коригувався проект, вона відбувалася приблизно 1,5 місяці. Двічі був проведений тендер на цю будівлю, на роботи з капітального ремонту, фактично через систему «Прозоро», бо ми з 1 серпня інших механізмів не маємо. Перший раз був один учасник поданий, другий раз відбулося більше, було 3 учасника, відбулося аукціон в системі «Прозоро», і, власне, ПМП «Лідер» виграв цей тендер. Ви пообіцяли на День міста відкрити.
Ви обіцяли, ви. Гончарук, ваша фамілія, так? Ви обіцяли на 24 число відкрити, до 24, до Дня міста. Було таке? Було. Є моменти, які від мене не залежать. Да, в плані робіт, коли ми починали це робити на початку року, я так само для себе і для керівника підприємства ставив графіки, які повинні бути дотримані. Але є роботи, які робить міська рада, а є, які робить інші організації. Да? Тобто для того, щоб ми взагалі до цього процесу дійшли, яка була пророблена робота? Перше, це був виготовлений експертний висновок. Експерти зайшли сюди, повністю перевірили і вказали свої висновки, тобто що потрібно міняти, що не потрібно, що буде стояти, що потрібно підсилити. Друге, на основі цього експертного висновку була виготовлена проектно-кошторисна документація. Проектно-кошторисну документацію виготовляє так само проєктант, який має на те відповідну ліцензію. Не я виготовляю проектно-кошторисну документацію, я її є лише замовником. Колишній директор комунального підприємства «Чайка» Хмельницької міської ради Адам Самков нарікав, що влада придбала для лазні номер 1 котли не на дровах, як вони замовляли, а на вугіллі. Тому тривалий час ніхто не брав на себе відповідальності із введенням їх в експлуатацію. Яка ж нині ситуація з цими котлами? На сьогоднішній момент котли здані в експлуатацію функціонують. І вони готові до запуску бані, щоб їх запустити і пускати пар. Ми їх прийняли, є акти прийому передачі, є акти перевірки, і ще будуть перед запуском на цей сезон перевірка. Тобто котли є, і котли будуть експлуатуватися. Але коли були придбані ці котли, в них було вказано, що вони мають працювати на вугілля. І тоді стояло питання в тому, що якщо ці котли були переведені на дрова, то буде втрачена їхня потужність. Ці котли на кількох об'єктах працюють на дровах, і вони так само тут будуть успішно працювати на дровах. На якому етапі зараз ремонтні роботи у Хмельницькій міській лазні номер 1? Поки що проведені всі повністю підготовчі роботи. Як ви бачите, тут облицювальна палитка повністю знята. Як ви бачите, під ногами дуже багато свердловин, тобто дир. Ці дири призначені для того, щоб тут повністю буде система вентиляції, система рекуперації, тобто яка буде берегти тепло, яке тут. Так само тут система опалення, вона та, що була прийнята в експлуатацію, так само вона буде здійснена перевірка, вона буде функціонувати. Система каналізації міняється, тобто і повністю йде облицювання плиткою всіх частин, які ви бачите між собою, де зараз знята облицювальна плитка. Вже замінені повністю вікна і двері. Ну, в принципі, роботи йдуть. Коли ж відвідувачі зможуть переступити поріг оновленої Хмельницької міської лазні номер 1? Ми поставили перед підрядником, тобто він не виконає всі роботи до 1 січня, але ми ставимо на тому, щоб роботи по другому поверсу, який тут є фактично основний чоловічий і жіночий зал, щоб вони функціонували з 1 січня. Тобто поки що ці плани нами коригуються, але поки що оця дата є. Нинішній директор комунального підприємства «Чайка» Василь Рибачок запевняє, що з нового року запрацює другий поверх лазні, а наприкінці зими розпочнуться відновлювальні роботи і на першому поверсі. Саме більша проблема була, якої ми боялися і яка, можливо, дійсно би загрожувала, це перенагружені фундаменти і стіни, тобто приблизно сантиметрів 8-12 місцями ми знімали плитки, штукатурки, полів на шарувань таких. Після того, як я приступив до лазні, я зробив кілька контрольних поміток. Ніде тріщин не виявив після того, ніяких просадків, фундаментів, стін або колон, або прогонів ніде не виявлено. Тобто несуча спроможність фундаментів стін лишається такою сильною. Я думаю, що ця лазня як мінімум 50 років ще має служити без особливих там якихось. Вона досить на сильному фундаменті заложена. Посилення, те, що згідно проєкту, бачите, тут є зварювальник, вже вони приступають до зварювальних робіт по цьому поверху, по підвалу, матеріали завезені, то я думаю, що воно вже на факті видно, що працюють у всіх напрямках будівельники. А от колишній головний інженер Хмельницької міської лазні номер 1 Віктор Вознюк переконаний, зробити дівку зі старої баби неможливо. Вона аварійна. Це не само слово говорить. Там треба наймати ліцензовану організацію, яка повинна цю баню повністю всю ремонтувати, розумієте?
реанімацію зробити, бо іначе нічого не буде. Ми вирішили поцікавитись у колишнього директора. Чи стежить він за долею лазні? Хай запускають, слава Богу. Але я в це не вірю. Зараз теперішній директор лазні нам влаштує невеличку екскурсію лазнею, щоб показати, який об'єм робіт був зроблений. Скажеться на те, що ось згнилі балки, а зверху ведуться косметичні балки, роботи. Ці балки не згнили. Вони покриті корозією, нижня частина 2-3 міліметри. Товщина балки ось цієї 24 сантиметри, тобто 240 міліметрів. 240 міліметрів мінус 2 міліметри – це буде 220. Тобто втрата міцності всього складає десь біля 3-6%. І на несущу спроможність балки воно не впливає. Вони будуть оброблені, посилені згідно проєкту. А скажіть, будь ласка, можливо, треба було почати з цього підсилення? Чи я, може, я щось не там, розумію? Вони, попередні зали, зачищені до голого металу, покриті антикорозійною фарбою і будуть спроможні нести ще років 40 як мінімум. Тобто там, де по підвалу, де більш катастрофічна ситуація, там посилюється подвійною. А тут буде посилено менш потужними металевими конструкціями, але достатніми для того, щоб лазня функціонувала довгий такий час. Практично це два зали, в яких ми найменше виконали робіт. Тобто ми демонтували тут вагонку, щоб не розповсюджувався звідси грибок. І законсервували поки що тут роботи. Тільки зробили деякі отакі проби для того, щоб бачити, чи не вражені грибком, чи не вражені ще якимось бідою. А врешті все йде по плану. Єдине, що такі формальні затяжки по документах, по тендерах, от вони затримують довший час. Сподіваюсь, ви тепер знаєте, коли відчинить свої двері Хмельницька міська лазня №1. З вами була книга «Скарг» та її автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!